16-метровой. Ілічич біля м'яча. Пробиває п'ятом! Добиває Хатибур п'ятом! Браво! Парирує удар п'ятом! Президент Аталанти чекав на гол. Андрій П'ятов дістає м'яч. Біагуеро і П'ятов! Андрій П'ятов парирує пенальті від Куна. Біля м'яча Нікола Джурджич. Джурджич проти П'ятова. Джурджич пробиває. П'ятов! Андрій П'ятов тягне пенальті! Браво, Андрію! Браво! Порту буде виконувати пенальті. Андрій П'ятов. Увага до нього. П'ятов! Врятує Андрій П'ятов! І пішла. Могла піти контратака. Ні, не відбулася. Тут бездоганно зіграв щойно Олександро. Андрій П'ятов – герой епізоду. А можливо, матчу подивимось, як час покаже. Все розставить по своїх місцях. Ну, Андрюша. Бар'єло розбігається. Удар. Андрій П'ятов! Андрій П'ятов забирає цей м'яч. Фантастика, беліссімо.